Є знижки на Авида Макс. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Нарешті жива ліхамайка з нами і особливий сніданок. І зараз буде смачно. Буде смачно. Я сподіваюся, що ви вже аромати всі відчуваєте. Ми вафлі готуємо. Пам'ятаєш, я в середу розповідала про те, що люблю готувати вафлі, наприклад, вже з готової каші. Ти їсть там сьогодні з'їм, вона залишилася в кастрюлі. Або з того рису, який стоїть в холодильнику. Так, так, просто відварений рис. Його підігрівати вже не так смачно. Але коли в моїй родині з'явилася вафельниця, я зрозуміла, це просто, знаєш, поле для експериментів. Тому, звичайно, рисову кашу, яка може бути підсолена, навіть трішки з маслом, перекладайте в блендер. Сьогодні у нас такий трішки складніший рецепт. Я вдома готую за легшим варіантом. Але для всіх глядачів, в першу чергу, хочу нагадати, що спонсором нашого показу є торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна, і рецепт у нас народний і простий. Тому одразу увага вас на інгредієнти. Вони доступні. Це рисова каша, яйця, вершкове масло, трішки борошна і молоко. Але якщо у вас раптом немає молока, то можна обмежитись і 4 інгредієнтами. Просто рис, просто яйця, сіль і вершкове масло. Цього теж буде вдосталь. Тому що, пам'ятаєте, всі ось ці вафлі – це тотальні експерименти, які ви можете робити на кухні. Це пудинг нагадує, насправді, зробити зараз у пудинг. Ага, рисовий, може бути, правда? Може бути, трішки нагадувати, але ще фішка в тому, що зараз ми робимо, перебиваємо. Це складніший варіант. Я коли готую зранку дітям, і в мене кожна секунда на рахунку, я не граюся з перебиванням. Я просто виделкою переминаю рисову кашу, додаю туди яйця, додаю туди вершкове масло і одразу починаю смажити. Тут ми просто, скажімо так, робимо більш ніжну консистенцію, рівномірно. Але знову ж таки, я це закликаю всіх наших глядачів до експериментів на кухні. Тому що кухня – це творчість, так? Трішки тиші. Все, ну, бачите? Все. Магія. Тут ми далі дивимося. Ми кашу нашу перебили, і потрібно дивитися, щоб сама суміш була така, знаєте, як на оладки. Якщо чогось не вистачає, наприклад, борошна, просто щоб тісто, коли густе, його складніше перебивати. Чекай, а на оладки воно... це густіше, так? Так, густіше. Консистенція густої сметани, десь абсолютно вірно. Так, тоді буде набагато простіше випікатися. Тому бачите, що треба додати ще трішки борошна. Раз, ложечку, дві додали, густота в тісті з'явилася, можна вже одразу випікати. Валь, що ще взагалі такого можна робити вафлі, такого прям екстравагантного, щоб ніколи в голову не прийшло? Тому що ти мене рисом минулого разу здивувала, тепер ти це робиш. От, я не знаю, з манки, може, можна? З якихось можна? Овочів, наприклад, з там овочів. Кабачки, я якраз так хотіла казати. Таке. Так, кабачки – це фантастично. Гарбузи, які класно лежать до самої весни, 100% десь у когось в один сумує на балконі. Мені сусід з дачі привіз ще перед Хеллоуіном, каже, це харчовий гарбуз, класний, смачний, нехай буде, знаєш, і так він і лежить на балконі. Можеш туди сиру додати, трішки борошна загустити, і буде дуже смачний, починай випікати. Головна фішка всього, щоб вафельниця гарно розігрівалася. Ага. І є, коли ви обираєте вафельницю, звертайте увагу, щоб у неї не було 25 функцій різних. Класна вафельниця, якщо вона має лише одну функцію – випікати вафлі. Там не треба, щоб була і сендвічниця, хочеш і грільниця. Хочеш поговорити з вафельницею, там, поспілкуватися, щоб вона смайлики тобі відправила? Ні, не треба. Тоді вона буде погано смажити вафлі. Ясно. А нам треба, щоб вона класно смажила. Тому в неї має бути одна функція. І пам'ятайте, що якщо ви готуєте рисові вафлі, вони печуться трішки довше. Але їх смакувати класно, наприклад, з овочевим салатом, з будь-якими соусами, або, наприклад, ти яєчню окату або пашот приготуєш зверху на цю вафельку, яка зверху хрумка, всередині волога. Яєчня. Це ресторанне блюдо просто. Так, це буде смачно. А ми сьогодні будемо їсти з сирним соусом, так, щоб можна було запірнути в соус і смакувати. Тому обов'язково додаємо для того, щоб нам було соковите і смачно. Сирний соус і рисові вафлі – оригінальний і смачний сніданок. Хрумкість з лаковою випічкою, поєднання з ніжною текстурою – це те, що вам подарує насичений смак, і вони стануть таким справжнім для вас гастрономічним відкриттям.
Ну що, соус є. Але ще рано, так, вафлі діставати? Ну ти ж розумієш, я треба трішки. Ти довго не чекав зранку, я знаю, який ти голодний. Та ти що? Попередила, що вони почуться достатньо довго, більше, ніж хвилина. Але я хотіла, щоб ти смакував, тому аромати ж ти відчуваєш. Так, у мене речовин змінився, я вже так хочу рано їсти, вже 8.42, я вже наче 12 дня, знаєш. Так, давай, підходь, будемо дегустувати. І тепер звертай увагу, вони з золотавою скоринкою і мають бути вологі всередині, тому розломуй, пірнай в соус і смакуй. Ой, вони ще тепленькі, слухай, Валя ще й підігріла. Ні, я тут готувала за лаштунками, щоб тобі було смачно. Так. На кухні, спробуй зараз. Просто моя кухня починається трішки раніше. Так, ну що? Друзі, це круто, це абсолютно інше на смак тісто за відчуттям. Знаєш, як от є рисові хлібці, які такі повітряні трішечки. Вафлі Валя, такі самі виходять. З того, що я куштував, того, що ти готуєш, це золоте місце. Валя, ще один момент. Розпушувач додавала? Можна додавати, можна не додавати. Вафельниця має бути такою, знаєте, з великими дірочками, щоб був простір. Тоді вони зверху вологі, зверху хрумкі, а всередині вологі. Смакуйте. За деталями пишіть в дірець, буду все розповідати по нюансам. Богиня. І нехай ваші сніданки будуть завжди яскравими.